Костянтине, традиційно розпочнемо з оперативної, мабуть, ситуації на вашому напрямку, якою вона зараз є, як минула ніч, як проходить день, як себе поводить ворог? Ситуація напружена, бої йдуть, стрілецькі. Наші побратими мають певні успіхи тактичні, вибивають ворога з певних позицій, але все то в надзвичайно складних умовах, тому що до дурення вони просто замінували росіяни і постійно мінують, постійно працюють їхні всі ці підрозділи, а наші хлопці, відповідно, і свободівці, хто в саперних підрозділах, то треба спочатку розвідку провести, потім розмінувати, потім то все пробити шляхи нашим колонам. Пацани реально красавчики. От сьогодні це, мабуть, найбільші герої. Ну, я кажу про ті ділянки, де наші стають хлопці, тому що доводиться, буває їм часто і розвідники, і сапери, і штурмовики, і піхота, і все в одному ліце. Пацани дуже стомлюються, але все одно все то пробувають вперед, потім, відповідно, вибиваємо ворога з певних позицій, все то зачистити, закріпитися. То все під постійним артилерійським вогнем ворога, їхні впівдрони, я ж неодноразово казав, як ті комарі висять у повітрі, постійно скидають нашим хлопцям, але і все одно є пересування, прогризання і продавлювання. На певних ділянках ворога вибивають, а буває, є низка позицій, де переходять вони з рук в руки, але все одно потім якби ворог не досягає успіхів, хоч вони і ходять в контратаки, якби, але от наразі ситуація така, і постійні стрілецькі бої йдуть, вони не чухають. А зараз ворог тримається лише за рахунок цього рясного розмінування? Чи якось ще він оборону може зараз отримувати? Ну, по-перше, як би там не було, вони все одно набули бойового досвіду, все-таки після навіть активізації подій на Запорізькому напрямку, це раз. Друге, все-таки ними командують кадрові офіцери, два. Ви абсолютно правильно сказали, за рахунок цього мінування, і плюс у них поки що велика суттєва перевага в авіації. Їхня штурмова авіація, гелікоптери постійно працюють, постійно обстрілюють, бомблять наші позиції, зокрема, бомблять ту сіру зону, яка утворюється, коли наші хлопці трохи їх витискають з певних позицій. І я ж вже казав, що буває таке, що вони сіру зону просто в чорну діру перетворюють, тому що там нічого вже не залишається, ні живого, ні мертвого, ні кам'яного, ні дерев'яного, ні земляного, нічого. Вони просто випалюють, але то все від безсилля, тому що стоячи з тих перехоплень, що ми маємо можливість слухати і передивлятися, вони реально того не розуміють, як вони рік окопувалися, нагнали купу технік, постійно обстрілюють, замінували, а українці все одно потихеньку рухаються вперед. Вони чесно, щиро того не розуміють, але вони нас ніколи не зрозуміють, тому що ми б'ємося за свою землю. Я народився, все життя прожив в Запоріжжі. Мої побратими свободівці, всі тут корінні запорожці, там четверте-п'яте покоління, а тут яка шушера поприїжджала російська, нам починає розповідати, що то їхня земля. І ніколи то їхня земля не була, вона в них горить під ногами. Все. Так, але водночас ми бачимо, що продовжують вони і тероризувати населені пункти. Запоріжжя, наприклад, обстріляли, двоє людей загинуло. Тобто вони продовжують оці обстріли, так, з тимчасово окупованої території по населених пунктах, куди дотягуються? Тут стоять ракетні підрозділи, зенітні підрозділи, оці всі далекобійні. Плюс до того, вони періодично буває таке, що починають десь після 10-ї вечора совати установки С-300, зокрема в тимчасово окупованому Бердянському районі або в тимчасово окупованому Пологівському районі. Перед тим, ну, тактика, в принципі, вже вона десь прогнозована. Спочатку запускають розвідувальні дрони, ті літають, щось тут шаряться, шукають, а потім після цього бувають фальшиві пуски роблять, а бувають і обстрілюють ракетами, зокрема, громади Запорізького району. Ну і безпосередньо ми ж бачимо, стріляють і по обласному центру. Дуже прикро, гинуть молоді дівчата, які, зокрема, проводили багато волонтерських концертів на підтримку української армії. За це найболючіше. Ми бачимо, що окупанти б'ють по цивільному населенню. За це їм, звісно, пробачення не буде. Так, і ми бачимо, що у них от якраз найкраще. А з
цивільними виходить воювати. До речі, ми зараз бачимо про те, що дуже часто бавовна стається у Мелітопольському, Бердянському районі зараз, а загалом логістика у ворога. Чи можемо ми скласти враження, наскільки вона зараз, скажімо так, ефективна? Бо це ж, аби обстрілювати, це треба підвозити боєприпаси. Я так розумію, що цей так званий сухопутний коридор для Криму, так вони використовують з цією метою? Так, ви абсолютно правильно зауважили. Вони не тільки його використовують, вони ж активно його розбудовують. Вони, зокрема, там у них стоїть зараз активно працюють. Там у них є така ділянка 106 кілометрів. Вони там дуже активно над тим працюють. Вони назвали з перепугу цю дорогу федеральною трасою. А, ну, до речі, знову ж таки, росіяни б не були росіянами, які б не обдурили. Вони то незабаром, у них є плани зробити цю дорогу платною. Відповідно, те цивільне населення, яке буде по ньому їздити, не ще буде і бабло платити російській владі. Ну, це ж для росіян це нормально, не обіцяти і збрехати. Але разом з тим, відкидаючи жарти, наразі це головна транспортна магістраль, якою вони ганяють техніку, зокрема, в Запорізьку область. Чому? Тому що наші хлопці, побратимські підрозділи, і за рахунок сучасної західної далекобійної зброї, касетних снарядів, потихеньку-потихеньку їхню техніку вибивають, випалюють. Відповідно, у них є потреба постійно підганяти, ну, а найголовніше – це підганяти бекапа, тому що з артилерії вони просто молотять, ну, як ні в себе, і підвозити поповнення, тому що у них багато, дуже багато у них поранених, і загиблі є, тому що наші ефективно працюють, теж як то постійно буває таке, що наші змінюють тактику, тому що ворог теж не дурний, він це аналізує, він це відслідковує, і відповідно, ну, не можна тут шаблонно, лінійно проводити якісь операції, тому що росіян теж там не ідіоти сидять, там сидять офіцери, які ще з першої російсько-чеченської війни постійно приймають участь у бойових діях. Ворог розумний, ворог досвідчений, ворог підступний, тому працювати з ним треба серйозно. Це не ті там якісь дурачки, над якими, можливо, ще сміялися на початку повномасштабного вторгнення. Я ж кажу, досвіду вони набули. Але і ми набули досвіду і теж врахували помилки. Іноді помилки криваві, жахливі ціною загиблих наших побратимів, тому висновки робимо. Ну так, дійсно, тут треба завжди пам'ятати, що ціна за усі наші успіхи – це життя і кров наших захисників. Ну, але теж, якщо говорити про їхні справи, то вони вже далеко не такі добрі у них. Зокрема, якщо говорити про логістику, то окупанти зараз зводять понтонну переправу між автомобільним та залізничним мостами у Чонгарі. Отже, місцевий кримський паблік «Кримський вітер» про це повідомляє. Понтонно-мостові переправи частково вирішують проблеми блокування логістики армії РФ, однак вони не можуть забезпечити ту пропускну здатність, яку забезпечує стаціонарний міст. Такі переправи ще більше вразливі для ударів, а також реагують на погодні умови. Нагадаю, що 29 липня Сили оборони України повідомили про другу успішну атаку по Чонгарському мосту. Пане Костянтине, тут часто, по-перше, згадують херсонський сценарій, Антонівський міст під час оцих подій, їхніх згадування. А по-друге, тут теж, наскільки, скажімо так, от те, що вражається логістика у Криму, от, наприклад, на Мелітопольському, я так розумію, напрямку, це для ворога матиме певні наслідки? Ну, я не можу там глобально обговорювати Крим і Херсонщину, можу казати лише про Запорізьку область, тому що ми тут стоїмо, ми маємо оперативну інформацію, аналізуємо, то від початку повномасштабної агресії і підпілля, і Збройні сили, Нацгвардія, наші побратими знищили низку мостів місцевого значення саме в Запорізькій області. Це і залізничні, і автомобільні мости, які все це було спрямовано на те, щоб поламати логістику ворога. Крім того, я ж вам казав минулого тижня, що на одному з напрямків Збройні сили України взяли під вогневий контроль деякі траси місцевого значення і тим самим поламали росіянам логістику саме на тому відтинку фронту. Вони там щось спробували піти в контратаку, їм там надавали ліщей, вони відкатилися. Відповідно, якісь, ну, такі місцеві, да, воно це правильно роблять наші хлопці, знищуючи місцеву логістику ворогу, але і ті теж не бодери, ті теж там деякі подлянки роблять і в плані там логістичних шляхів, так що це така, знаєте, ну, ну, діяльність з обох боків іде, вони теж намагаються зруйнувати нашу логістику.
І от теж, якщо взяти, наприклад, події минулого року, то дуже часто кажуть про те, що «Хаймарс» на той момент далекобійна зброя, такої у нас не було, вони певною мірою теж Південь врятували, бо змушені були вони і логістику переміщувати, і командні пункти. От зараз, якби нам дали ще більш далекобійну зброю, це б допомогло переламати ситуацію, на вашу думку? Бо дуже багато дискусій зараз цього приводу. Звісно, ми чекаємо. Західна зброя, вона класна, вона дозволяє, скажу, по-перше, ламати логістику, по-друге, вибивати їхні потужності, а по-третє, вона рятує життя нашим хлопцям. Я ж вам розповідаю, як йшли на прорив і підривалися на мінах, але життя зберігали. Да, поранення осколкові, да, важкі контузії, але хлопці зберігали собі життя, самі ходили, якби, ну, проходили певний курс лікування, там потім поверталися в стрій. Західна зброя, вона дуже потрібна, і вона ще й має такий психологічний ефект, тому що вона наводить дикий страх на росіян. Вони тут нещодавно в звіті написали, що, зокрема, на Запорізькому напрямку вже знищили більше та оцих пускових установок, які ми називаємо «три сімерки» чи «три топора». Мабуть, їх в світі стільки не виготовили, скільки вони знищили. Просто перелякані оце далекобійною західною зброєю. Але знову ж таки, яка б не була ця зброя класна, яка б вона не була там супернатовська і супердалекобійна, без змілих рук українських артилеристів це просто тупе залізяче. Так, бачимо, що дійсно, це нам все дуже і дуже необхідно. До речі, теж після цих ударів по Кримському мосту, по Чонгарському мосту, от у вас щось змінилося, чи зарано ще про це говорити? Ну, ми не бачимо прямого зв'язку між ударами по цим вашим об'єктам інфраструктури і поведінкою російських окупантів на тих ділянках, де стоять наші свободівці. Ну, ми принаймні цього прямого зв'язку не бачимо. Ну так, там, мабуть, інші теж задачі є далеко, і все воно визначається в моменті. А пане Костянтине, вам дуже дякую за те, що до нас долучилися і розповіли, як зараз справи на Запорізькому напрямку. Вам і вашим побратимам величезна подяка за все, що ви робите. Повертаєтеся із перемогою. До наступних зустрічей у нашому ефірі.